Слава нашому Господу! Мир вам усім, усіх, хто слухає. Сьогодні прекрасна неділя, прекрасний день. Всі люди тягнуться сьогодні до своїх храмів, виділяються з-поміж іншим, тому що несуть собою вербу. Несуть собою, знаєте, багато такі гарні ті верби. Я думаю, справді, а я? Зараз і я. Вам сподобалось, правда? До речі. А що ж далі? А далі не я б'ю, а проповідь моя б'є. Віднині за тиждень буде Великдень. Ще тебе? Не я б'ю, проповідь. До речі, хто вперше нас буде слухати, якщо у вас є шолом, одягніть. Бо бити будемо по голові, по розуму. Для того, щоб зрозуміти, чи встидаєшся ти Христа. І багато людей встидаються Христа. Батьки, вони не встидаються, а Христа встидається. Ой, Господи, Боже мій, стережіться, стережіться, люди. Хочу застерегти вас, тому що ви йдете на самознищення. Саме на самознищення, тому що коли ви чуєте проповідь Євангелії, слова Ісуса Христа, і не приймаєте їх, ви самі вибираєте шлях на погибель. Ви самі вибираєте ту широку дорогу, яка веде тільки до пекла. Я сьогодні хочу говорити про це. Я надіюсь, ви послухаєте. Бо буду говорити спочатку, звичайно, про себе і про те, які відношення в мене з Ісусом. Про те, як наша церква Христова розвивається сьогодні, як все більше і більше стає тих, хто хоче нагадати. Вони чують слово? Чують. Вони звіряють його з Євангелією? Звіряють. І не приймають. Але я вам хочу сказати, порівняно з тими, хто пізнає істину через християнські зустрічі, через Євангелію, їх в сотні раз більше. Я не помиляюся. В сотні раз. А скоро буде в тисячі. А потім і мільйони підуть. Я вірю. Я вірю, тому що за нами слідкують. За вами слідкують, за кожним, знаєте. І весь час хочуть, щоб ви помилилися. Весь час хочуть вас вдарити по щоці. Ні за що. І щоб подивитися, чи підставите ви праву щоку. Не підставляйте. Вони не варті того, щоб руку на вас піднімати. Духовну руку, звичайно. А ви стережіться, хто робить таке. Я застерігаю, тому що ви потрапляєте під прокляття. О, не я б'ю, проповідь б'є.